«Ерасмус» для молодих підприємців. Програму обміну презентували в Ужгородському національному університеті. У гості з Дніпра приїхали до Ужгорода представники університету імені Альфреда Нобеля. Сьогодні нас об'єднає таке слово, яке дуже відоме багатьом студентам, викладачам. Це слово «Ерасмус». Я думаю, що і наші студенти, і наші викладачі знають, що це за програма. Багато наших викладачів, студентів були здобувачами стипендії «Еразмус», стажувалися, навчалися, викладали в наших партнерських університетах. Але сьогодні у нас буде представлений напрямок, який, наприклад, для нашого університету є новим, тому що ми ще не були залучені до цього напрямку. І цей напрямок, який, я думаю, і не дуже ще й поширений в Україні, це є напрямок «Еразмус» для підприємців. Які можливості пропонують та як ними скористатися? Інструменти у пошуку фінансів зацікавили відвідувачів заходу. На захід прийшов, тому що цікаво дізнатися про грантові і фінансові можливості, які можуть представити організатори даного заходу. Є ідеї щодо трансформації громади, тобто диджиталізації громади, диджиталізація послуг від органів місцевого самоврядування. В принципі, тепер в умовах війни це дуже актуально. Університет імені Альфреда Нобеля – посередник програми «Ерасмус» для підприємців в Україні. Надає можливість українським починаючим підприємцям і тим людям, які тільки замислюються над тим, щоб, можливо, відкрити свій бізнес, пройти невеличке стажування в ЄС, яке може тривати від місяця до 6 місяців. Вони отримують менторську підтримку від досвідчених підприємців і також невеличке співфінансування, яке залежить від країни. Суми варіюються від 560 до 800 з невеличким хвостиком євро на місяць. Ці кошти людина витрачає на те, щоб проживати і харчуватися в Україні. Аби долучитися до програми, треба зареєструватися на порталі. Представники вишу покроково допомагають в цьому. Наразі для учасників з України дещо спрощені вимоги, зокрема до презентації бізнес-плану та лояльніші умови. Головна мета – це дати людині зрозуміти, так, чи вона хоче бути підприємцем, також відповісти так на її болючі питання, наприклад, як вивести бізнес на європейський ринок і отримати, скажімо так, мережу контактів, готових уже в Європі, для того, щоб, повернувшись, наприклад, в Україну, з ними співпрацювати далі. Учасники програми можуть обирати будь-яку країну зі списку долучених до проєкту, а також людину, у якої вважають за потрібне вчитися у індивідуальному порядку. Молодь дійсно є мотивована в цьому сенсі. Не тільки мотивована в тому, що вибір який, але дається можливість їм широко осягнути ті серйозні питання, які замикаються на підприємстві, на бізнесі, на розвитку бізнесу. Тому що 2 роки ковіду, зараз 2 роки війна, і ніби ми бачимо таку картину, що ми десь застрягаємо. А оці проекти дають можливість дати такий новий імпульс для молоді, що ми не застрягаємо, а ми навпаки – доказуємо всьому світі, що ми працюємо. Скористатися програмою можуть особи старше 18 років, які не брали участь до цього у бізнесі, або їхня справа молодше 2 років.